Отже, передумови. Тут я не буду деталізувати, тому що майже про все було вже розказано в перших двох секціях. Це законодавчі ініціативи, тобто вимоги міжнародних публікацій до кандидатів наук, докторів наук, а також зміни до законодавства отримання звання доцента і так далі. Тобто це все поки що в розробці, але очевидно йде рух в напрямку до міжнародних публікацій. Відсутність українських видань соціологічно-гуманітарних наук, науково-метричних базах даних з Web of Science, про що було вже сказано, намагання підвищення якості представлення результатів дослідження. Також це питання дебатувалося багато. Вимоги докторської школи наукма щодо публікації, передумови отримання ступеня PhD. Тут я хочу зазначити, що докторська школа наукма – це перша докторська школа в Україні, котра надає ці ступені PhD. І у нас вона активно працює, і, зокрема, цей журнал, наші, не один журнал, один журнал, який вийшов, і наступні, також спрямовані на наших докторантів, котрим також потрібно мати одну міжнародну публікацію. Отже, перші кроки. У вересні 2013 року почалося обговорення цього проєкту з розробки та впровадження випуску міжнародних рецензованих англомовних журналів з різних галузей науки. 8 липня 2014 року ми випустили перший номер електронного англомовного рецензованого журналу відкритого доступу «Києво-Хила Humanities Journal». І цей журнал є першим міжнародним англомовним академічним журналом гуманітарного профілю в Україні, заснований на принципах анонімного рецензування. І цей проєкт, зокрема перший номер, був підтриманий Сергієм Сегедовим та Вікторією Гуменюк, це випускниця наукма. І перший номер ми вже маємо. Зараз, тобто у вересні минулого року вже, ми оголосили набір статей до другого номеру, котрий буде присвячений 400-літтю Києво-Могилянської академії. До слова зазначу, що перший номер був присвячений 200-літтю від дня народження Тараса Шевченка. І ми вже знаємо навіть тему «Відкрию секрет» третього номеру, який планується в 2016 році. Це ідеологія в гуманітарному знанні. Отже, як ви бачите, наша періодичність – це поки що раз на рік. Звісно, що в перспективі ми би хотіли збільшити цю періодичність, але поки що ми можемо виходити так. І кожен номер в нас має певну тематику. Концепція нового журналу. Він є електронний, тобто паперової форми в нас як такої немає. Він є міжнародний, що, зокрема, відображено в списку членів редколегії та списку авторів статей. Він є принципово англомовним, тобто всі метадані, всі статті приймаємо лише англійською мовою, тобто у нас немає абстрактів або рефератів, резюме іншими словами україномовних, лише англомовні. Він є рецензований, ми використовуємо принцип подвійного сліпого рецензування, тобто рецензент не знає, хто автор статті не знає, відповідно, хто рецензент. І ми намагаємося знайти для статті двох таких рецензентів. І це є журнал відкритого доступу. Можу тут додати, що публікація є безкоштовною, що також очевидно важливим. Стратегічне завдання власне цього журналу – це перехід на інший рівень академічної комунікації, оприлюднення результатів досліджень англійською мовою, інтеграція вітчизняних учених у світову наукову спільноту. І мета – досягти відповідності міжнародним академічним видавничим стандартам, критеріям відбору до міжнародних баз даних, наукової періодики, наукометричних баз Scopus та Web of Science. Ну, власне, це є нашою метою, і ми намагаємося рухатися в цьому напрямку. Звісно, що в нас не все так досконало і гладко, як хотілося б, але певну мету ми перед собою бачимо.
мова журналу англійська, як я вже зазначала, лише англійська, наявність власної веб-сторінки, назва, інформація про журнал, періодичність, засновники, тематика, вимоги до статей, склад редакції, архів номера. Тут ми функціонуємо на платформі «Наукова періодика України». Ось, і всі, тобто у нас є наша сторінка, має свій URL, яку ми підлаштували під з тим, щоб вона трошки збігалася з веб-сторінкою нашого університету. Тобто в нас URL абревіатура скорочення журналу Chemical Humanities Journal, тобто kmaj.ukma.edu.ua. Ось так виглядає наш перший номер. Тут ми бачимо едиторіал, слово від головного редактора. Статті. У нас є 9 статей. 4 із них представлені вітчизняними авторами і 5 іноземними. Є в нас також рубрика «Рефлексії». Ми її поставили як нерецензовану, хоча матеріали, очевидно, що рецензуються. І рецензії, 2 рецензії. Ну і серед авторів першого номеру у нас такі поважні люди, як Філ Ешкрофт. Це один з найкращих постколоніальних теоретиків у світі, взагалі він входить в п'ятірку найкращих. Ольга Бертексен з Колумбійського університету. Мирослав Шкандрій з Канади, Манітопський університет. Максим Тарнавський. Університет Торонто, Торонський університет та інші. Далі ви можете бачити склад нашої редколегії на екрані. Ну, він доволі написаний, але трошки є розшифровка справа. І ми запросили іноземних науковців стати членами нашої редколегії, тобто ми писали спеціальні листи запрошення і відповідно отримували згоду від певних людей, отримували, звісно, відмови, але ті, хто погодився з нами працювати, вони сумлінно рецензують статті і дуже відповідально ставляться до взятих на себе обов'язків. Далі, трошки поговоримо про, власне, тематику. Те, що ми називаємо «Focus and Scope». Отже, ми вирішили, що наш журнал охоплює широкі теми літератури, історії та філософії. Тут я поясню детальніше. Тобто цей журнал фактично заснований на професорсько-викладацькому складі 3 кафедр з Києво-Могилянської академії. Це, відповідно, кафедра літератури, історії та філософії. Ось і наш журнал фокусується на дослідженнях з центральноєвропейських та східноєвропейських дослідженнях та, власне, українських дослідженнях та їхньої представленості в названої мною контексті та в широкому світовому. Тобто далі ви можете побачити прописані напрямки дослідження, напрямки, за якими ми, власне, беремо статті по секціях. Тобто в секції історія, в секції література і в секції філософія. Тобто це, власне, ті напрямки, котрі були нам надані відповідними кафедрами. Тобто, власне, це ті статті, які можуть оцінювати наші науковці, і відповідно іноземні члени редколегії були залучені здебільшого під ці напрямки, хоча не лише. Отже, як я казала, ми використовуємо подвійне сліпе рецензування, що забезпечує якість цього продукту. Ну і, зокрема, ми зіштовхнулися з тим, що частина наших науковців не зовсім готова до такої моделі наукової комунікації, тому що існувала традиція ваківських видань чи таківських, назвімо їх як зараз як хочемо, і тому на якості це теж очевидно відображалося. Ми намагаємося, власне,
строго рецензувати всі надіслані матеріали і, відповідно, рішення приймається про публікацію або не публікацію статті чи якогось матеріалу всією редколегією. Резюме, тобто абстракт, ключові слова, інформація про автора – це теж наші вимоги. Бібліографія згідно з міжнародного стилю цитувань. Ми вибрали стиль Чикаго після довгих дебатів та дискусій. Транслітерація кириличних джерел. Тобто в нас в журналі принципово немає ніякої кирилиці, всі терміни транслітеруються і перекладаються. Те саме стосується списку використаних джерел. Якщо там є україномовні чи російськомовні джерела, всі вони абсолютно спочатку перекладаються, потім транслітеруються. Видавнича платформа Open Journal Systems, про яку теж розповідали, зокрема, попередній доповідач. Участь в проєкті «Наукова періодика України», технологічний супровід на ОЧС, консультативна підтримка. І очевидно, що ми беремо участь в проєкті «Український індекс наукового цитування». Ось, побачимо по результатах. Так, ну це є приклад, очевидно, метаданих однієї зі статей, тобто тут є назва статті, автор статті, abstract, keywords і references, тобто список посилань. І тут є віконечко article tools, де за допомогою якого можна надрукувати статтю, подивитися, як вона правильно цитується, відправити статтю на e-mail там, або написати автору. Тобто імейл автора статті публічно не відображається, але якщо хочеться написати, то система дозволяє таку опцію здійснити. І пошук статей та перегляд може бути за автором, ключовими словами, назвою в повному тексті, назвами статей тощо. Присутність журналу в базах даних та індексах. Я хочу наголосити, що ми вийшли лише в липні, тому ми є таким молодим журналом, але в нас вже є ISSN, який підтверджується з виходом наступного номеру. І ось він на екрані, ви можете його побачити. Ми зареєстровані в Sherpa Romeo, в Base, триває реєстрація в Deutsch, Site Factor, індекс Copernicus. І далі можете побачити наші подальші кроки. Впровадження системи цифрових ідентифікаторів DUEIS CrossRef, що нам хотілося би. Але це питання поки що в процесі активного обговорення. Реєстрація журналу RINS Ulrichs Periodicals Directory. Представлення у базах даних з експертним відбором видань EBSCO. Тобто це, очевидно, наші більш далекоглядніші плани. Ну, Scopus Web of Science також, але, наскільки я знаю, має пройти певний час до цього кроку. Далі. Наступний журнал, який вже вийшов, це Social Health and Communication Studies Journal. Він вийшов 25 листопада 2014 року, відносно недавно. І це є також англомовний академічний рецензований журнал, проте вже в галузі соціологічних наук. І тут у нас є таке поєднання соціології, охорони здоров'я і комунікації, communication studies. Це є не лише суто могилянським журналом. Цей журнал – це спільний проєкт Національного університету Києво-Могилянська академія, університету МакЮен в Канаді і Тернопільського державного медичного інституту. І створений за підтримки Українського ресурсного центру при університеті МакЮен, і чий філіал функціонує в Києво-Могилянській академії. Тобто спочатку у нас була ідея створювати журнал соціологічних наук окремо, але потім в межах нашого ширшого спільного проєкту з канадцями ми вирішили, що ми разом зможемо це швидше здійснити. Так воно і вийшло, в принципі. Перший номер журналу, як можна побачити з назви, присвячений темі Майдану та довкола. Наступний номер буде присвячений темі конфлікту і звучить назва «Conflict and the Social Body». І у нас також вже є певна кількість статей, дедлайн тут подачі до квітня. І
У нас планується спільна з канадцями конференція в рамках цієї теми, і очевидно, що найкращі доповіді будуть опубліковані в журналі, звісно, базовані на процесі рецензування та відбору. Внизу є адреса нашого журналу URL, там він поки що прив'язаний до університету Макюен. Ми думаємо, як це можна змінити, щоб URL-адреса виглядала трошки нейтральнішою. Далі. Також у нас в планах випустити третій журнал. Він ще не вийшов, це «Києво-Могила Law and Politics». Як ви бачите, тут є поєднання права та політології, і вже оголошений набір статей до першого номеру. Статті ми зібрали, зараз вони всі в процесі рецензування, і я думаю, що у вересні ми зможемо мати перший номер цього журналу. Ну, власне, тут теж розписано, що це за журнал, за якими напрямами ми приймаємо теми і так далі. Тут він зроблений фактично по такому ж принципу, як і два попередні, як і наш гуманітарний журнал. Тобто підхід, можна сказати, той самий. Ну, власне, це все, що в нас є. Я вам дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, раду відповідати.